Ні, ти маєш на увазі, він воює тут вас наші? Його не треба буде відвоювати. Він сам впаде, як спіле яблуко. От, я хотів спитати одну річ. От, я думаю, сам важливий. От, чому ми в Україні от у цьому році навалили город трупів? Побували. Заради чого? Я хочу Леся одного друга спитати. Шановний Абраме, про які труби йдеться? Зараз ми розберемося в цьому. Про трупи українців. Про трупи українців. Хто їх наваляв? Ти знаєш сам. Кацапи наваляли. Думаю, що кацапи наваляли, Лесь. Так, думаю, що кацапи. Я думаю, саме наваляли. Ти, я перепрошую, є такий фух, ну я приїхав з провінції, тому що я дуже українською мовою не володію. Є був такий Петлюка. Він говорив про те, що не треба боятися російських пішей, а треба боятися українських гнід. І ми про це говоримо. Понімаєш про живое, то, що відбувається з нами. Що з цим робити? Ми вбиваємо друг друга. Я думаю, що спершу треба розібратися з вшами і запізнячити всіх в очі. А тоді вже будемо розбиратися з нашими гнідами, щоб не різли в очі. Що робити з Кримом тепер? З Кримом? Треба заблокувати його і дочекатись, поки він впаде, як спіле яблуко. А там не буде що жерти. А каврові бомбардування? Ні, не треба. Для каврових бомбардувань треба перед тим всіх виселити. Є така ідея, що Крим це для того, щоб відродити цю територію, треба всіх виселити звідси людей. Потім прорити цей перешеяк, зробити його островом, піддати ковровим бомбардуванням все те, що там лишилося в плані архітектури, і засіяти дикою травою і злими і страшними тваринами. Злих страшних тварин там і так уже.